Поділилися здоров'ям. Чемпіони – важкоатлет Юрій Зайцев та фехтувальник Богдан Нікішина, також представники обласного відділення Національного олімпійського комітету, долучилися до акції зі здачі плазми крові. Ця добра справа – внесок у виходжування недоношених малюків та вагітних жінок регіонального перинатального центру. Цей день у донорському центрі непростий, він добрий. З січня тут проходить акція «Допоможи народитися дитині». Це спільний проєкт перинатального центру та обласного відділення Національного олімпійського комітету. Він у нас не єдиноразовий, він у нас надовго, так як кожен день потребуються лікарственні препарати. Ті діти, які народжуються недоношеними, їм необхідно іменно лікарственні препарати, які роблять з плазми людей, для того, щоб вижити. І також мамочкам, які рожають дітей. Підтримати донорів прийшли і спортсмени. Всі вони готуються до змагань, тому цього разу самі не поділилися частинкою себе, але вручили тим, хто вирішив здати плазму, подарунки. Зокрема, вручили футболки з автографами чемпіонів та подарували книги для олімпійського дитячого куточку в плазма-центрі. Це дуже важливе діло і почетне. Для того, щоб ми допомагали людям виздоравлювати і відбавлятися від болячок, ми повинні участвувати в цьому процесі. Дуже сподіваюся, що молоді люди, спортсмени і взагалі просто, які займаються навіть спортом, щоб вони займалися і приходили до нас здавати кров. Легендарний український фехтувальник Богдан Нікішин каже, через підготовку до Олімпіади здати плазму цього разу теж не зміг, прийшов морально підтримати потенційних донорів. К сожалению, я сам не смог здати плазму сьогодні свою, так як я состою в антидопінговій програмі, яка запрещає мені це робити, але призиваю жителів нашого міста приходити, здавати плазму, спасати життя. Поділяє позицію спортсменів і Світлана Адріанова. У центрі донорів плазми її добре знають. У дівчини це 7-ма чи 8-ма донація. Хоча, зізнається жінка, на перший раз наважувалася дуже довго. У мене батько почетний донор України. От. І я задумувалася над цим ні раз і ні два. Взяла, рішилась осінню. Хожу періодично. І призиваю, советую, рекомендую. І от там лежить мій супруг. Він другий раз тут. Люди постійно приходять здавати плазму, але все одно, кажуть медики, їх не вистачає. Тому запрошують долучитися до благородної та корисної справи всіх небайдужих. Щоб стати донором, необхідно пройти в плазма-центр, щоб по проспекту Богдана Хмельницького, 17, при собі мати паспорт та ідентифікаційний код, а напередодні дотримуватися деяких обмежень дієти. Руслана Козиряцька, Вячеслав Куліш та Сергій Язовських. Open News, телеканал «Відкритий».